Нацизм відродився з маркуванням «Зділане в Росії». Своє звернення в День пам'яті та перемоги над нацизмом президент Володимир Зеленський розпочав саме із паралелей між подіями Другої світової війни та російсько-української. Відео президент записав у підвалі села Ягідне, що на Чернігівщині. 2 роки тому під час окупації Чернігівщини окупанти зігнали туди кілька сот людей. Серед них було 80 дітей, наймолодшому заручнику – 1,5 місяця. Людей тримали без їжі, води та без доступу до повітря. Світ проспав відродження нацизму о 5 ранку 24 лютого 22-го року. І сьогодні всі, хто пам'ятає Другу світову та дожив до наших днів, відчувають дежавю, написав глава держави. Зупинити це, як і в 45-му році, здатен тільки об'єднаний вільний світ, об'єднаний в антипутінську коаліцію. Битва за Київ, бомбардування Харкова, Одеси, Дніпра, масові могили, блокада портів, викрадення і вивезення зерна. Із підручників про Другу світову Росія повернула у заголовки світових ЗМІ. Страшне минуле Росія повернула у стрічку щоденних новин, доводячи з кожним новим злочином, нацизм відродився. Тільки з новим маркуванням, зділане в Росії. Новий вермахт, який вдерся в Україну, носить на рукавах двоголового орла. Нові ФАУ – це калібри і кінжали. Нові Люфтваффе – міги і сушки. Нова свастика – зетка. Новий Гітлер-Югенд – юнармія. Таких паралелей, десятки таких наслідувань, сотні. І якщо сучасний Кремль походить на Третій Рейх в усьому, то й кінець його має бути ідентичним. У новому Нюрнберзі в місті Гаага. Ну і те, що росіяни – справжні нацисти, рашисти, підтверджує і той факт, що у День пам'яті та перемоги над нацизмом вони випустили по Україні чи не весь спектр своїх ракет. Кинжали, інскандери, керовані крилаті та балістичні ракети летіли по мирних містах України. Ворог атакував 7 регіонів, понад 50 ракет і більш як 20 шахедів били по інфраструктурі у Львівській, Вінницькій, Київській, Полтавській, Кіровоградській, Запорізькій та Івано-Франківській областях. На Київщині постраждали 2 людей, на Кіровоградщині – 1 дитина. Під удар потрапили об'єкти енергетичної інфраструктури, близько 30 житлових будинків, громадський транспорт, автомобілі. У Запоріжжі пошкоджена будівля пожежно-рятувальної частини. Над ліквідацією наслідків сьогоднішніх обстрілів працюють 350 рятувальників та 100 одиниць спеціалізованої техніки. В ДТЕК повідомили, що Росія атакувала 3 теплоелектростанції, серйозно пошкоджено обладнання. Енергетики в ці хвилини працюють над ліквідацією наслідків атаки. Це вже 5-й масований обстріл енергетичних об'єктів компанії за останні 1,5 місяці. Востаннє ворог атакував теплоелектростанції ДТЕКу під час масованих атак 22 та 29 березня, 11 та 27 квітня. Крім того, ворог атакував і гідроелектростанції. Через сьогоднішні обстріли росіян енергооб'єктів з 18 до 23 години можливі відключення світла по всій Україні, попереджає Укренерго. Обмеження будуть рівномірно розподілені по всіх областях. Як саме будуть діяти графіки відключень в кожній області, буде оприлюднено на офіційних сторінках місцевих обленерго. Причина – дефіцит електроенергії в енергосистемі. Він виник через нові пошкодження обладнання українських електростанцій, завдані російськими ударами. Особливо важка ситуація очікується сьогодні з 18 до 23. Диспетчерський центр «Укренерго» застосовує всі наявні заходи для подолання дефіциту, зокрема імпорт та аварійну допомогу електроенергії з енергосистем країн Європи. Будь ласка, споживайте електроенергію ощадливо.
вишукував позиції української ППО та наводив ракети на Кривий Ріг. СБУ затримала інформатора російського воєнкора. Контррозвідка Служби безпеки зірвала ще одну спробу РФ завдати вогневого ураження по локаціях Сил оборони у прифронтовій Дніпропетровщині. Щоб скоригувати ракетний удар по об'єктах ЗСУ, окупанти дистанційно залучили свого інформатора, 27-річного місцевого жителя. Його дії координував кремлівський воєнкор, який входить до медійного пулу Путіна та співпрацює з російською розвідкою. За вказівкою ворожого пропагандиста, його поплічник об'їжджав місцевість, де намагався виявити місця базування радіолокаційних станцій та зенітно-ракетних комплексів. Додатково молодик відмічав і на Google-картах геолокації українських блокпостів, а також ремонтних баз військової техніки. Отримані відомості фігурант планував месенджером передати окупантам через російського воєнкора, однак СБУ своєчасно викрила ворожого поплічника і затримала його на гарячому, коли він проводив дорозвідку цілі. За даними слідства, фігурант поширював у телеграм-каналах антиукраїнські коментарі і таким чином на початку цього року потрапив у поле зору російського пропагандиста. Зловмисник нині перебуває під вартою, йому загрожує до 12 років тюрми. Румунія готова продати Німеччині власну батарею ЗРК «Петріот» для передачі Україні, заявив про це президент Румунії Клаус Йоганіс. Політик каже, що готовий розглянути такий крок після того, як Німеччина звернулася до країн-членів ЄС і НАТО із закликом посилити ППО України. Протягом останніх кількох тижнів точилися дискусії про те, хто може надіслати системи «Петріот» в Україну. Президент Байден згадав про це під час нашої зустрічі, і я сказав, що відкритий до обговорення. Я повинен обговорити це у Вищій Раді оборони і що ми можемо отримати натомість, тому що неприйнятно залишити Румунію без протиповітряної оборони. Румунія підписала угоду про купівлю «Петріот» на 4 мільярди доларів у 2017 році, і, як зазначає Reuters, наразі це найбільший контракт серед країн НАТО і ЄС. А першу партію систем до Румунії мали доставити у 2020 році. Хоча офіційно в Україні експлуатується лише одна батарея «Петріот», Йоганіс сказав, що дискусія стосувалася однієї із батарей, яка перебуває на завершальному етапі готовності до використання. Україна вже наздогнала Росію за кількістю виробництва дронів камікадзе аналогічних «Шахет-131» та «Шахет-136», а також у виробництві інших ударних безпілотників. Про це заявив гендиректор АТ «Укроборонпром» Герман Сметанін. Те, що на Росії вибухає, то все наше. Він наголошує, що для розробки нових видів озброєнь залучено велику кількість приватних розробників та науковців. Вже є інноваційні розробки, що відповідають завтрашньому дню. Крім того, українська протиповітряна оборона успішно застосувала по ворожих безпілотниках ППО, розроблене в межах українсько-американського проєкту, відомого під брендовою назвою «Франкен-Ейм». Також вона збила іранський дрон-камікадзе «Шахет» із відстані у 9 кілометрів. Ми здатні виробляти ще більше, але нас стримує дефіцит грошей у держави, і ми розраховуємо на додаткове фінансування, зокрема, з-за кордону, заявив Сметанін. Російська ДРГ намагалася проникнути на Харківщину. Силами оборони не допущено проникнення диверсійних груп противника у районі населеного пункту Пильна Харківської області, заявили про це у Генштабі. А напередодні речник Національної гвардії України Руслан Музичук зазначив, що ворожі диверсанти також намагались проникнути і на територію Сумщини. ДРГ активно шукають слабкі місця України. Але обстановка контрольована. Українські прикордонники продовжують патрулювати кордон із Білоруссю, у тому числі контролюється частина кордону, яка проходить по річці Дніпро. Білоруські прикордонники теж здійснюють патрулювання зі свого боку кордону, і іноді українські та білоруські наряди можуть навіть зустрічатися на Дніпрі, зауважили про це у Держприкордонслужбі. Як наші бійці контролюють кордон, подивимося далі.
На даний час ми знаходимося на кордоні України і Білорусі. Як ви можете спостерігати, обстановка контрольована. Навіть неозброєним оком видно, що на іншій стороні кордону немає ніяких військовослужбовців Республіки Білорусь та інших незаконних військових угрупувань. Охорона державного кордону здійснюється декількома способами. Вона проходить як по самій річці з допомогою використання прикордонного катера, так патрулюванням пішки, патрулювання на автомобілі і, звісно, з використанням відеокамери та ППЛА. Під час патрулювання на воді ми неодноразово можемо спостерігати прикордонників Білорусі на човні, які теж не соромлюються, здійснюють патрулювання. Але саме найбільш ефективніше – це проведення аеророзвідки. Так як ми можемо подивитися, які фортифікаційні споруди зробили, або що вони там роблять, порахувати кількість військовослужбовців, техніки, ну і, звісно, зняти координати, прийняти вже відповідні рішення. Ну і нині у Харкові знову пролунали вибухи. Міський голова Терехов повідомив, що є приліт у житловому районі. За словами мера, попередньо серед постраждалих є діти. Закликаю усіх наших глядачів бути обачливими та обережними і реагуйте, будь ласка, на сигнали повітряної тривоги та спускайтеся до укриттів. Бережіть своє життя. Ми не воюємо з Росією. В Італії сказали, чи дозволять Україні бити по РФ італійською зброєю. Віце-прем'єр і міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні заявив, що зброю, яку Україні надає Італія, ЗСУ можуть використовувати виключно у межах своєї країни. Для застосування на території Росії ця військова допомога не призначена. Нагадаю, що міністр оборони Великої Британії Грант Шапс проговорився, що Італія почала передавати Україні крилаті ракети «Шторм Шедоу». Українські військові використовуватимуть їх, зокрема, на території тимчасово окупованого Криму. Чому Україна має продовжувати завдавати ударів по російських НПЗ? Стаття під таким заголовком вийшла у Foreign Affairs і повідомляється, що з жовтня Україна завдала щонайменше 20 ударів по НПЗ, знищивши при цьому близько 14% російських нафтопереробних потужностей. Це змусило російський уряд запровадити 6-місячну заборону на експорт бензину. Тобто один із найбільших у світі виробників нафти тепер імпортує бензин, пише видання. Критика України Вашингтоном недоречна, тому що атаки на НПЗ не вплинуть на світові енергетичні ринки, чого побоюються американські чиновники, а навпаки, скорочення переробних потужностей Росії призведе до збільшення експорту сирої нафти та зниження світових цін на неї. Автори статті зазначають, що українські удари по НПЗ допомагають досягти цілі, які не були досягнуті за допомогою санкцій та обмежень на ціни російської нафти. Литва готова відправити в Україну своїх солдатів у рамках тренувальної місії. Про це повідомило видання Financial Times із посиланням на прем'єрку країни Інгріду Шимоніте. Вона заявила, що у неї вже є дозвіл парламенту на відправку військ в нашу державу, про що її уряд говорив і раніше, але Київ поки що не звертався з відповідним проханням. Шимоніта визнала, що Росія вважатиме це провокацією, але додала, цитую, «Якби ми просто думали про реакцію Росії, то ми не могли б нічого відправляти. Кожного другого тижня ви чуєте, що хтось буде підданий ядерному удару», – сказала прем'єр-міністерка Литви. Також Шимоніте применшила повідомлення про те, що Литва буде допомагати повертати чоловіків призовного віку в Україну. «Ми не будемо влаштовувати депортації або шукати українських чоловіків в Україні, тому що це було б незаконно», – сказала вона, додавши, що ЄС гарантував їм захист до березня 2025 року. Разом з тим, якщо Київ доведе, що певні особи ухиляються від військової служби, їм може бути відмовлено у наданні посвідки на постійне проживання. Якби Європа була далекогляднішою, то Путін не напав би на Україну. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск під час Європейського економічного конгресу у Катовіцях. Країни Європи повинні сьогодні значно покращити обороноздатність. Свого часу їм не вистачило далекоглядності розгледіти загрозу з боку Росії.
Глава польського уряду наголосив, що сьогодні Європа має стати безпечним континентом завдяки своїм зусиллям, зокрема оборонного характеру. Євросоюз протягом наступних кільканадцяти місяців повинен здійснити зусилля підвищити свою оборонну здатність настільки, щоб ніхто не наважився напасти. Для цього європейські країни повинні об'єднати свої зусилля. Туск згадав часи пандемії коронавірусу та наголосив, що тоді європейці об'єднались для боротьби з вірусом, а зло, яке несе путінська Росія, набагато небезпечніше за вірус. Генпрокуратура повідомила Ігорю Коломойському нову підозру в організації замовного вбивства. За версією слідства, бізнесмен, нібито ще у 2003 році у Феодосії, замовив вбивство адвоката через бажання помститися за відмову співпрацювати в незаконній оборудці з активами металургійного заводу. Тоді фігурант вимагав від юриста анулювати рішення загальних зборів акціонерів промислового об'єкта. Коли адвокат відмовився, бізнесмен залучив кримінальне угруповання, яке спеціалізується на виконанні замовних злочинів. Тоді четверо чоловіків нанесли потерпілому удари металевим прутом по голові та ножові поранення у груди, живіт та спину. Однак завдяки своєчасній медичній допомозі лікарям вдалося врятувати життя чоловіка. Згодом усіх чотирьох нападників було затримано і засуджено до реальних термінів ув'язнення. Наразі правоохоронці зібрали достатню доказову базу і повідомили організатору замовного злочину про підозру. Йому загрожує довічне ув'язнення. Найвищий антикорупційний суд заочно заарештував екс-голову фонду держмайна Дмитра Сенниченка. Про це повідомили у НАБУ. Його підозрюють у створенні злочинної організації, яка у 19-21 роках привласнила понад 500 мільйонів гривень Одеського припортового заводу та об'єднаної гірничо-хімічної компанії. Також йому закидають відмивання 10 мільярдів гривень. Зараз Сенниченко в міжнародному розшуку. Нагадаю, що у березні 2023 року НАБУ і САП викрили два епізоди діяльності злочинної організації. Перший стосувався корупції на Одеському припортовому заводі. За даними слідства, Сенниченко на початку 2020 року домігся призначення лояльних членів до наглядової ради ОПЗ. Вони згодом погодили призначення учасника злочинної організації директором заводу. Ну і, друзі, також вам додам інформації з приводу того, що Верховна Рада України проголосувала і продовжила воєнний стан і загальну мобілізацію на 90 днів до 11 серпня 2024 року. Ну, ми знаємо, що це робиться кожні три місяці, зазвичай завжди продовжується воєнний стан, і це цілком зрозуміло, тому що в країні війна, і допоки ми не переможемо російських терористів, то воєнний стан він буде тривати, так само і мобілізація. Ну і крім того, з приводу Верховної Ради, то з приємних новин, начебто Руслан Стефанчук, спікер парламенту, підписав відповідну постанову, аби відкрити представникам ЗМІ доступ до приміщення Верховної Ради. Ось таке відповідне розпорядження про акредитацію медіа при Верховній Раді на період дії воєнного стану підписав спікер парламенту. Нині для представників медіа створено необхідні умови для висвітлення роботи єдиного законодавчого органу. Це спеціально обладнані робочі місця, місце для брифінгу, запису інтерв'ю, трансляції засідань тощо. Але тут, знаєте, є низка своїх обмежень, тому що якщо до початку повномасштабного вторгнення у Верховній Раді України могли податися на акредитацію майже будь-які ЗМІ, їх могли акредитувати для того, аби вони висвітлювали роботу Верховної Ради, лише за часів пандемії коронавірусу були свої обмеження, то зараз під час воєнного стану також вводять обмеження і кажуть, що одночасно у прес-центрі може перебувати не більше 30 представників медіа, ну, тобто вже не буде сотню ЗМІ, як це було раніше. Ну, і також говорять, що це обумовлене безпековими вимогами і кількістю місць у найпростішому укритті будівлі парламенту.
Як повідомляє кореспондент «Української правди», який був присутній на зустрічі із керівником апарату Верховної Ради, журналісти зможуть працювати тільки в прес-центрі на третьому поверсі. Доступ до кулуарів буде закритий. Ну, по суті, ловити народних депутатів журналісти не зможуть, лише якщо домовляться із конкретним нардепом, і він підніметься у прес-центр до ЗМІ, тоді вони зможуть там поспілкуватися. Для роботи в парламенті представникам засобів масової інформації необхідно буде пройти переакредитацію, її порядок незабаром оприлюднять. Але все рівно це хороша новина, що хоча б ми зможемо дізнаватися новини з Верховної Ради не з тіктоків народних обранців, але дійсно від представників засобів масової інформації.